Заслужений художник України Петро Шпорчук на виставці представив триптих «Причинна». Це три графічні роботи, над якими він працював протягом 2 місяців. Я читав багато Шевченка і дуже часто читав його, і мене воно найбільше так хвилювало. І настільки там було образів багато, що мене зацікавило тим, як би це показати, от, скажімо, в триптих. І воно мене настільки надихнуло, що я почав працювати над ескізом, от, потім в натуральну величину, але я замислив це зробити в техніці автолітографії. В експозиції виставки також тематична графіка заслуженого художника України Ярослава Омеляна, робота Івана Мулярчука, скульптурний портрет Тараса Шевченка. Живопис представляють роботи Андрія Ткаченка, Мирона Фетчини, Богдана та Ганни Ткачиків. Народний художник України Богдан Ткачик розповів про свою картину «І на оновленій землі». Він тримає кобзар. Кобзар – це так, як Біблія для українців, це тотожне для мене. Прочитати кобзар, він написаний на основі Біблії. Там, по суті, вся Біблія читається в цьому кобзарі Шевченка. От він йде з тою Біблією, з тим кобзарем до нас і власне, говорить, що треба для того, щоб сталося оті слова його, треба багато працювати, треба трудитися на цій землі, треба її любити. Виставку доповнюють видання Тараса Шевченка з фондів обласного художнього музею. Чільне місце, безперечно, буде займати, займає перше видання кобзаря, факсимільне видання кобзаря, і оригінал, виданий малий кобзар, виданий у Кременці в 1912 році. Ну, а також тут є книжка Ігоря Дуди і Богдана Мельничука. Вона відома в 3 випусках «Тарас Шевченко на Тернопільщині». Серед експонатів виставки «І на оновленій землі» – репродукції прижиттєвих фотографій Тараса Шевченка та світлини, які розповідають про встановлення у 1982 році в Тернополі пам'ятника Кобзареві. Анжела Шова, Анатолій Ісаченко. Новини.